Вітаю всіх! Ви на каналі «Вітер», мене звати Вадим Мурований, в ефірі «Нові правила». Сьогоднішня тема – чи стали ми читати більше українську літературу після повномасштабного вторгнення Росії? Я дуже вдячний гостям, які згодилися сьогодні завітати до нашої студії. Григорій Клочик, літературознавець, доктор філологічних наук і, як це правильно, блогерка не можна казати, авторка подкасту «Шева Леся і Франко», моя колега і мій друг Дарина Романська. Дякую. Дякую вам за те, що ми сьогодні про таку складну і таку серйозну тему зможемо поговорити з різних поглядів, бо ще одне вступлення перед тим, як я скажу результати опитування. Григорій Дмитрович все життя займається цією проблемою, викладає. Я не знаю, скільки, можливо, він розкаже, скільки сотень, а то й тисяч студентів він випустив. Автор дуже багатьох монографій, більше 300 у нього публікацій, там книжок більше 20. А Дарина тільки рік тому, менше навіть року тому, зайнялася цією тематикою, саме після вторгнення. У неї світогляд змінився. І вона, крім того, що, по-перше, перейшла на українську, я так розумію, всією сім'єю, так? Багато уваги приділяє українській літературі. І вирішила, саме популяризуючи не сучасну, а класичну, змінюючи погляд до класичної української літератури, змінювати світ навколо себе. Ну і я, людина, яка теж була довгі роки з російщина, яка, скоріше, читала українською, а не українське, навіть коли це доводилося. Тому у нас така різнопланова має вийти бесіда. Тож, чи стали ми більше читати українську літературу після повномасштабного вторгнення? Так відповіли 72% наших респондентів. І я дуже радий. Я чогось думав, що буде менше. І 28% сказали, що не вплинуло на їх читання, або вони як не читали, так і не читають, або на тому ж рівні це залишилося. Скажіть мені, будь ласка, як вам такі результати? Ви ними здивовані, ви їх підтверджуєте? Ви як ставитесь до таких цифр, Григорій Дмитрович? Значить, я відвідуючи і книгарні, і бібліотеки, стежив за цим, іноді розпитував, бо мене це питання цікавило. І вони підтверджують так, що збільшилось інтерес до української книжки. І я питав, а до якої тематики тягне людей? Два спрямування. Це перше – це історія України, історичні теми. І друга тема – це українська класика. Це було підтверджено. Чим це пояснюється? Пояснюється дуже просто. Багато людей, які раніше не думали, хто вони такі, або були, заражені цією хворобою малоросійства, вони раптом почали розуміти, що вони українці. Вони відчули оцю різницю між собою і тою ордою, яка прийшла на нашу землю. І тому почався процес активної самоідентифікації, тобто саморозуміння себе як українців. От і потягнулися вони до того. Раніше не цікавилися, а тепер зацікавилися. Цим і пояснюється ця проблема, це питання пояснюється. Але мене насторожує інше. Недавно я знайшов такий матеріал, соціологічне опитування. У нас 7% українців щодня читають книжки. 7% українців. Всього? Всього. Коли взяти Нідерланди, то там 48% щодня читають книжки. І ви бачите різницю. Для того, щоб побачити різницю між Україною і Нідерландами, чи Швецією, чи Фінляндією, то можна сказати, що за останніми вимірами індексу щастя – це найбільш щасливі країни. Наш земляк, геніальний, до речі, земляк, його пропагувати треба постійно. Василь Сухомлинський сказав таку фразу, що поетичне слово, тобто художнє слово – це еліксир для розвитку мозку дитини. Якщо дитина мало читає, вона не розвивається. Це стосується і дорослих людей. До речі, ті люди, які багато читають, вони на 25%, це теж статистика говорить, що вони здоровіші, фізично навіть.
не тільки розумово, а й фізично. Читання – це розвиток емоційного інтелекту, це інтелекту, це розвиток критичного мислення. І тому оті країни, вони так будують своє життя, оптимальний вибір роблять у всьому, вибирають оптимальних політиків, там свої парламенти і так далі. І тому вони, вони є країнами, де фактично вже побудований, розвинутий соціалізм, його будували, а потім перестали будувати. Все залежить від читання. Дуже багато читання. Дуже багато читання. Я у своїй інформаційній бульбашці я спостерігаю певний тренд не тільки про читання як таке, бо можна читати, не знаю, там якихось російських ширпотреб і тішитися, що ти щось читаєш. Я бачу, що... Ні, не так. Мені здається, що це процес, і він багатоскладовий. Зокрема, і через те, що зараз є багато форматів, через те, що книжки публікуються в інстаграмах, і це певна така естетичне проведення часу. І воно справді сприяє психологічному здоров'ю також. Але якщо говорити особисто про мене, то все моє там дитинство, підлітковий період, університет, зокрема, книжку позиціонували як пахота. От якщо ти її читаєш, то ти молодець, а якщо ні, то ти взагалі недостойний знаходитися, недостойний член суспільства. І ось ця категоричність, вона дещо відштовхує. Зараз, коли ми переживаємо такий болючий процес, ми стали, як мені здається, більш терпимими один до одного, більш поважати один одного, і логічно, що ми цікавимося, яким ми є. І дуже багато, зокрема, в мене з'явилося питань, а чому я не знаю таких важливих людей, які, власне, є моїми предками. І мені тепер стало це цікаво. І я в цьому вбачаю таку прикольну подорож. І я настільки цим цікавлюся і горю, що мені дуже хочеться якось в дуже ненав'язливому форматі розказати про це найближчим своїм. При тому, що вони цілком можуть цим не цікавитися, і це також окей, вони прийдуть до цього в свій спосіб. Я також прийшла до цього не одразу. Я без перебільшення читаю класиків 9 місяців, 10. В травні вийшов перший епізод подкасту «Шева, Леся і Франко». До того, наприклад, ще там місяць-півтора це була підготовка, а до того я читала книжки, але це більш були якісь популярні там закордонні нонфікшн. А до того, щоб класика, тобто це такий певний період стереотипу, який ти тепер поступово-поступово розбираєш. І цей процес, який я дуже шаную в оточуючих і стараюсь розвивати в собі. Але разом з тим я усвідомлюю, що я не ідеалізую це питання. Тому що 70% вашої аудиторії, яка дивиться, цікавиться, читає, це все ж таки ми не можемо узагальнити на всю Україну, умовно. Звичайно. Григорій Дмитрович, скажіть, будь ласка, ви відчуваєте у своїх студентів якісь нові бажання, бажання нових підходів, можливо, до вивчення літератури? От, можливо, там, чи кажуть студенти, що, нам не цікаво гортати листки, ми краще аудіокнижки будемо там читати. Там, де, до речі, і залежить від того, хто це прочитає, як це прочитає, бо є ж різні речі. Я пам'ятаю, з дитинства теж трохи травмувався оцими радіопостановками класичними, коли у бабусі з дідусем там в гостях, і отам щось, якась кайдашева сім'я завжди якимось таким важким голосом. От щось є, якісь ви відчуваєте потребу в нових підходах? Звичайно, викладачі кафедри української літератури колишньої, це зараз кафедра української філології та журналістики, вони постійно працюють над методикою викладання літератури, над методикою зацікавлення. Я багато пишу, скажімо, для вчителів методичної літератури і пропоную їм такі кілька шляхів. По-перше, хочу Дар'ї сказати таке, це дуже добре, що ви зацікавилися класикою. Дуже добре. А є один спосіб глибокого пізнання класики такий. Спочатку читаємо текст, скажімо, Шевченка, поема «Сон» чи «Кавказ», а потім читаємо
статтю про те, аналіз цих поем. Ну, скажімо, коли ви прочитали, а ви, мабуть, читали, коли ви прочитали «Сон і Кавказ», а потім прочитали статтю Івана Франка «Темне царство», де аналізується, то ви б зовсім по-іншому зрозуміли глибину Шевченкової творчості. Тому що Шевченко ж перший в світовій літературі написав поему, першим в світовій літературі написав поему «Кавказ», вона антиімперського спрямування була. Він першим проаналізував суть Російської імперії. Першим. Ви розумієте? І це ж можна цілу передачу будувати на цьому. Боже. Тобто, оце паралельне читання. Потім є ще читання, яке я називаю повільним прочитанням. Ми беремо одне оповідання Григора Тютюнника, а це один із таких, ну, еталонних письменників в європейській літературі. За майстерністю дуже важко його з кимось порівняти. Це глибокий майстер, це геніальний митець, в принципі, в творенні літературного тексту. Беремо фрагмент невеличкий і починаємо розглядати під мікроскопом. І раптом простий текст, а там така глибина відкривається. Ну, але це ж не очевидно. Ну, тобто, я зараз не можу розписувати за всю аудиторію, яка нас дивиться. Але я та людина, яка почала читати «Кобзар», а потім прийшла до свого чоловіка, який старший і в історичному контексті, і сказала, я усвідомлюю, що Шевченко – геній і пророк, і ми його любимо. Але а що? А в чому геніальність? І чому ми його всі так обожнюємо? Тому я думаю, що варто спочатку прочитати, а чому він крутий, або послухати подкаст, що зараз не складно. А потім вже... Ти вже розумієш, чому ти читаєш «Сон» і «Кавказ». Я рекомендую, як для вчителів, ви розумієте, і вам це рекомендую. А я не розумієте, в цьому складність. Тому що є академічне коло, де справді... Як ви поясните його перші слова поеми Катерини «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями». Чому він, як ви поясните, чому саме він зрозумів оцю річ, яка зараз ми глибоко розуміємо? І тому є прекрасна книжка, користуючись можливістю, її дуже рекомендую, називається «Шевченко свіжим оком». Ні, «Свіжим оком Шевченка для сучасного читача». Володимир Дібров її написав. Це прекрасне видання. Воно дуже потрясно зверстане, там прекрасні ілюстрації, і воно дуже доступно написане. І автор пояснює, він, по-перше, мені дуже подобається цей не тиснучий підхід. Ну, ми говоримо про одне те саме, що треба читати тексти і паралельно читати аналізи цих текстів. По факту, так. Да. Але ви спочатку порекомендували мені прочитати «Сон», «Кавказ», а потім шукати ключики. Це називається паралельне читання. Ми коли читаєте текст, а потім його аналіз. Так, але якщо скінчаємо на цьому розмову. Ні, не закінчимо, тому що це важливо. Якщо я не підготовлений, не представник, не педагог, не представник академічного кола, то мені треба кайфанути від того, що я читаю «Сон». А для того тобі треба підготуватися. А для того мені потрібна база. Тобі треба підготовка. І мені потрібно, щоб мені не сказали, що ти така погана, ти 30 років нічого не читала про Шевченка, тепер сиди, читай його під мікроскопом. Мені треба, щоб сказали: Китя, ми розуміємо, що вже пройшло там кілька сотень років. Ми розуміємо, що ти не одразу збагнеш, чому потерчата мають тебе вразити. І чому цей образ садок вишневий коло хати. Окей, ну і що? Але ж, якщо ми зараз подивимося на цю символіку, якщо ми зрозуміємо, що це взагалі втілення, по факту, мрії кожного українця, і ти такий думаєш, да, у мене це щось відгукується. І тоді ти читаєш цей вірш, і тоді тобі вже це... Ти розумієш, про що я зрозумів. Ви дійсно кажете про одне і те саме, але професор каже про те, що спочатку джерело прочитай, потім критику, да? Ну так, якщо спростити. Да? А ти кажеш навпаки. Зацікав мене хто-небудь авторитет для мене, щоб я потім крутий. Звернулася до джерела. Правильно? І тут ще важливо, що авторитет не має на мене тиснути, бо не можна насильно примусити полюбити літературу. Можна зацікавити, можна не знецінювати моїх намагань.
І ну, ми насправді дуже також частково доклалися до того, що зараз багато українців вважають класику нудною, складною і відлякуючою. Ну от, чесно кажучи, я був теж таким, був і навіть, напевне, є. Тому що мої спогади про класику українську – це все ж таки школа. І мені здається, що там, саме там, от ми якусь оцю, ну я не скажу, що травму, але якусь, травму, може, неправильно закладену якусь формулу цього отримали. Та ні, можливо, це пов'язано з тим, що у нас все ж таки, ну я навчався в українській школі, в українському класі, все нормально. І у мене там вдома, ну можливо, 40% україномовної літератури, 60% було російськомовної. І це залежало не від того, що ми любимо або не любимо, а від того, що продавалося в магазинах тоді. Ну, просто було, і купували, і читали. Тому, наприклад, свої там якісь речі, хлопчачі речі. Капітана Зірвиголову, капітана Блада, піратські оці всі бойовики. Я читав українською. Я навіть перших своїх трьох мушкетерів прочитав українською. Поясните вам, чому, мою думку скажу, чому так вийшло з вами і з вами. Значить, це значить, що вам не те, що не повезло з вчителями. Я не знаю, які у вас були вчителі. Справа тут... програмі української літератури, яка створювалася. Ви вчилися, я так розумію, в радянські часи. Звичайно. В радянські часи. В радянські часи підбирали в українську літературу, в програму української літератури твори, де, значить, класовий підхід. Класовий підхід, так. Там, щоб показували боротьбу з кріпаками, як було дуже важко. А потім прийшла радянська влада і стало всім добре. Треба було ненавидіти кріпацтво, треба було ненавидіти царизм і так далі. І підбирали відповідну літературу. І робили в цьому помилку. І ще одна совковість, до цього часу вона живе, раз ми про це почали говорити. Проблеми сучасної програми, вони не змінилися. Чому? 70 уроків української літератури за рік. 70 уроків. В творі в 11 класі, значить, вивчається 22 чи 23 письменника за 70 уроків. А це ще 60 творів вивчається. І тому на уроці ніколи не можна, ну так би мовити, заглибити учня в літературний твір. Ну, наприклад, якщо ми... поезії Ліни Костенко, там погано, по-перше, погано підібрана поезія. Вона не захоплює. Треба було такі поезії підбирати, щоб учень прочитав і захопився. А скільки хоч таких поезій є у Ліни Костенко і Івана Драча, у Миколи Відроновського, це я класиків називаю, Григорія Тютюнника. Не буду говорити про класиків ще до революційної пори. Їх треба було відбирати захоплюючі речі. Це перше. Друге. В французьких школах протягом одного року вивчається 4-5 письменників. Тобто є час на те, щоб цей твір, заглибитися в цей твір. Показати оцим методом повільного прочитання, показати мистецтво художника, митця, письменника. Як він вибудовує фрази, як він розкриває образи, які там підтексти є в цьому творі, а хороший твір – це обов'язково з підтекстами. Без підтекстів, без глибини змісту немає хорошого твору. І для цього потрібний час, на цьому потрібно зосереджуватися на творі. Необхідна методика для цього, певно, розробити. У нас цього немає. Я написав десятки статей і одну книжку про методику викладання, якою вона має бути. Поки що не чують. Поки що не чують. Але якщо ми хочемо дивитися в майбутнє України, якщо ми бачимо візію майбутнє України, у нас про візію майбутнє України ніхто не говорить, до речі. Якою вона буде? Ми зараз зайняті цими проблемами, ми не піднімаємо голови, не дивимося наперед. То ми повинні обов'язково міняти школу.
Ну, я не дуже погоджуюся, тому що дуже багато зараз говорять про те, що треба змінювати і школу, і систему освіти, і, зокрема, програму, за якою ми навчаємо. Тому що дати дитині в середній школі прочитати Стефаника, вона злякається українською літературою, буде все своє життя думати, що це детальний опис про те, як вмирають, вбивають батьки дітей і так далі. А як ви правильно сказали, що маючи обмежену кількість годин, пояснити, що, до чого, чим це, що демонструє автор, що має на увазі. Вау-ефекту здивування. Це не вау-ефект, це реальна травма. Ні. І тут ще є дуже важливий момент. Вау-ефекту, це треба, ви правильно зрозумієте мене. Вау-ефект, коли я викладаю звичайний текст, а я його так пояснюю, що люди здивуються і захопляться ним. І захочуть читати. І захочуть читати. Оце називається вау-ефект. Я зі школи пам'ятаю Стефаника «Новина». Нагадайте, будь ласка, сюжет. Ну, новина, чоловік втопив свою доньку, тому що вона була голодна. І це не травма, це вау-ефект. Що я можу після цього пам'ятати? І наскільки я пам'ятаю, це якийсь типу шостий клас? Ну, це десь цей період. Почекай, у нас зараз діти, я перепрошую, дивляться вже там в другому чи в третьому класі спокійно сімейку Адамсів і нічого з ними не відбувається. Але ж сімейка Адамсів, я перепрошую, зроблена так, що вона закохує, а не лякає. Тому що це, перш за все, естетика. Якщо ми подивимося на портрети наших класиків в підручниках, це зовсім не естетика. З цим не хочеться себе асоціювати. На це не хочеться витрачати час. І коли ми можемо скільки завгодно намагатися доводити, що це геніально, що це там під тексти, відтінки змістів, і що можемо розраховувати на вау-ефект. Але якщо ми позиціонуємо наших класиків як просто бронзових брил, якщо у нас з трьох сторінок про біографію Лесі Українка на двох вона хворіла, вона народилася, хворіла, трошки пописала, потім вмерла. А далі давайте читати лісову пісню. Поясніть мені, чому зробіть мене так, щоб я відчула Лесю Українку, щоб в мене емпатія до неї спрацювала. Скажіть мені, що вона була красотка, що вона взагалі витончена, неймовірно для свого часу революційна жінка, що вона так в неї феміністка. Що можна з Лесі Українку? Я вас переб'ю, вибачте, будь ласка. Там можна багато прийомів застосовувати, це ви правильно кажете. Сам, коли ви розповідаєте біографію, вона боролася з хворобою і так далі. А коли почитати її листи або спогади про неї, листи, скажімо, мене вразив один лист. Я б, наприклад, на місці вчителя взяв би і прочитав би його. Шановні діти, це писала 17-річна дівчина, яка не закінчувала школи, яка ніде не вчилася, вона самоосвітою займалася. І читаю їй. Це лист до брата. І там називається коло 12 чи навіть 15 цих назв творів німецької, англійської літератури, які вона вже прочитала, і які кажуть, необхідно перекладати на українську мову. Це їй 17 років. Я читаю це, а потім порівняйте її і порівняйте з собою. І зразу відкриється велич цієї геніальна з собою, щоб порівняти. З рівнем. Вона в 17 років була крутишка, а ми в 17 років трошки нездари. І тому ми маємо любити і поважати. Це ж трошки знецінення. Це здивування, ви розумієте? Це знецінення. Я комплексую, розумію, що мені до Лесі Українки просто неможливо. Ні, ви розумієте, є правило виховання, є правило навчання, воно називається цей вау-ефект здивування. Це радість відкриття, називав Сухомлинський. Коли ти відкриваєш для себе щось нове. Можна оце, що ви сказати, можна сказати, діти, ви розумні. Але давайте все-таки побачимо, як вона досягла цього, яка вона людина, давайте і так далі. Побачимо, це педагог, яка вона це педагог людина, завжди може зробити. Яка вона людина? А вона фліртувала, а вона подорожувала, а вона сварилася з мамою Оленою Пчілкою, яка була от така жінка. А вона закохувалася в Мержинського. І попри усі загальні стереотипні вподобання про те, що жінка до свадьби, ні-ні, вона кинула і поїхала, коли він вмирав, тому що він також був хворий.
ризикуючи собою, при тому, що вона також була хвора. І потім вона, ну, фактично в неї на руках він помирає, і вона за одну ніч пише «Одержиму». Друзі, прочитайте «Одержиму», знаючи, в якому стані Леся Українка це писала. Можна іншу картину створити, візію. Він лежить хворий, він уже не стає Мершинським. А вона для нього грає на фортепіано. Вона чудесна гра. І ця картинка теж запам'ятається. То, звісно, запам'ятається. Я зараз почну одну тему говорити. Я зараз одну книжку завершую про Марко Вовчок. Розказую вам. Марко Вовчок – це друга за талантом людина була після Шевченка. Він її доню називав. І коли вона видала свої народні оповідання, то був шедевр, всі були вражені. А потім у неї складне було життя і так далі, і так далі. І от я зараз читаю сучасну інтерпретацію Марко Вовчок, як її бачать, то мене роздратовує те, що в ній бачить тільки жінку, ну, яка мала зв'язок і з тим, і все перераховується, і смакується, і прибріхується дуже багато. І ніхто не може не здатний показати, як її, як геніальну письменницю другу, це визнано. Та чого ж не може? Ну, всі кажуть, що вона крута феміністка, перша емансипантка. Кажу, і нічого поганого в тому, що вона, перепрошую, Мотила з Кулішем, він потім претендував на те, що це він доклався до цих народних оповідань, мало не вкрав неї авторство, вибачте. А потім вона, на неї чогось дуже образився, тому що вона спочатку мала якісь з ним стосунки, це те, що начебто смакується. А потім, це ревнощів. А потім з Тур'єнєвим поїхала в Європу, а потім... А що поганого в тому, що вона мала стосунки? Що ми створюємо образ письменниці. Ми створюємо образ привабливої письменниці. Ви розумієте? А це важливо, завдання школи, тому що... абсолютно привабливої. Це люди, які тримали націю на собі. Про що ми говоримо? Дуже багато людей закінчило школу і не знають, що Марко Вовчок – це жінка взагалі. Ви будете акцентувати на цьому? Обов'язково, тому що люди мають знати, що це але не мужик, як ж ви мінімум. Але ж не зробите інше, ви відкриєте красу народних оповідань. Оцього ви ще не зробите. Якщо ви акцентуєтеся на цьому, то ви це втрачаєте. Одне і що мене роздратовує? Почекайте, іншого. Почекайте. Що мене роздратовує в сучасних оцих інтерпретаціях Марко Вовчок? Що вони, наприклад, пишучи про це, не думають, наскільки цікаві ті що ці цікаві, це ж національне виховання, народні оповідання. Чим вони цікаві? Адже там прекрасні українські дівчата. Розкривайте образ прекрасних українських дівчат. Ну, перше, там, дівчата почекайте, не зобов'язані почекайте, бути прекрасними. Не перебувайте, будь ну, ласка. Це стереотип, не перепрошую. Це сексизм. Це в тебе феміністка в тобі ні, говорить. Ні, чекайте. Ні, те, що феміністка, я не виключаю. Марко, дозвольте мені кінчити. Закінчити. Будь ласка, дозвольте. Значить, яка прекрасні українські дівчата, які вони чисті, які вони виховані. Вони віддаються, вони йдуть і заміж тільки тоді, коли по любові. І це підкреслено. Це перше. Друге, родина. Родина, українська родина. Це батько-господар. Це мати, це діти. Діти дуже шанобливо ставляться до матері і батька. Вони кланяються їм при потребі. Це одне. При потребі, там чудові, це ключове. І звертаються на ви. Так. І звертаються на ви. Це прекрасна українська природа. Це прекрасні українські хлопці-козаки. Відкрийте цей світ. Це світ приклад для нас. Ми виховуємо націю. І до чого тут прекрасні українські дівчата? А тому, щоб вони вірили в себе. А тому, щоб ми знали, що наші дівчата, щоб українці знали, що наші дівчата найкращі. Щоб з'являлася гордість за націю. Це виховання національне. Це дуже складна річ, але ми ж про нього забуваємо. Ми 30 років у нас не було в школах національного нормального виховання. У нас не було. І тому зараз, коли почалася війна, у нас стільки зрадників з'явилося. У нас, значить, що сталося з Донбасом? А при чому тут Марко Вовчок? Давайте повернемося до Марко Вовчок. Тому що, якщо ми говоримо про неї як про жінку, це не значить, що ми не говоримо про її творчість.
І коли ми знаємо життєвий шлях треба говорити, жінки, почекайте, я вас переб'ю знову ж таки. Ні, не варто, я вас не перебувала. Можна я давайте, завершу? Давайте. Так от, якщо ми говоримо про Марко Вовчок, як жінку, це не значить, що ми не говоримо про специфіку і про ціннісність її творчості, і про революційність її творчості. І коли ми знаємо про всі непрості і революційні для тогочасного суспільства, патріархального і сексистського, зокрема, про її революційну манеру життя, нам значно цікавіше думати про те, що ага, а тут є три етапи творчості, а взагалі вона писала і російською, і українською, і французькою. І французькі діти досі у школі вивчають її твори як щось геніальне. А який твір, до речі, вивчають в школі? Маруся? Маруся, так. Пройшла. Зачет. Да. А Олена Пчілка називала Марко Вовчок цей кацапкою. Дар'я. І це також цікаво. Дар'я, слухайте мене уважно. Значить, в будь-якому процесі, в процесі викладання, є таке поняття, як акцентування. Треба, коли ти приходиш на урок, то ти знаєш, на чому ти будеш акцентувати. Треба інакше, якщо не навчився акцентувати, не навчився виділяти основне, результату ніякого не буде. Ну і оскільки тому, ми зараз маємо можна такий сказати, поганий рівень знання, очевидно, акцентують не на тому. І можна тут же говорити про її, що буде цікаво. Неймовірно лінгвістичну обдарованість. Вона приїхала, не знаючи української мови, чула десь якісь українські пісні. За 5 років вона оволоділа так українською мовою. Це виховний процес. Я даю урок. За 5 років вона так оволоділа українською мовою, що найкраще знала на Україні тоді серед всіх письменників. Шевченко сказав Тургеневу, коли Тургенєв запитав, хто найкраще володіє мовою. Він сказав, Марко Вовчок найкраще володіє мовою. Це вона вивчила. Це я виховав дітей. Я і виховав її. Вони вже, я їм сказав, уже. А окрім того, вона знала польську мову, хоч в Польщі не жила. Поляки дивувалися, коли розмовляли з нею, що вона в неї варшавський акцент. Вона поїхала у Францію, і вона французькою мовою розмовляла, що всі думали, що вона француженка. Більше того, поряд там з нею були чехи, чеські якісь емігранти, вона і в них навчилася цієї мови, ну і так далі, і так далі. Коли я це їм скажу, то це є виховний момент. Я акцентував на цьому. Коли я почну розповідати про її зв'язки з Кулішем, потім з Тургенєвим, потім з Пасиком, потім ще з одним, а потім ще з одним. Ну, з Жульверном, ні, вона перекладала його. Вона там Ецель був такий видавець, француз. Вона його перекладала, Жульверна, тільки. Коли я їм почну розказувати, я такий виховний буде момент в цьому. В чому їй була чарівність? В чому їй була чарівність? В чому їй була сила? А сила була в тому, в її неймовірній в здатності розуміти інших людей. Вона зразу пізнавала всіх інших людей, але давайте кінчимо на цьому, наша розмова безпредметна. Давайте дамо слово ведучому на секундочку. Я звісно ж, люблю, коли у нас в програмі іскрить трошечки, ну це завжди, це значить, що ми і правильно поставили тему, і у неї є різночитання, і є різні точки зору, і це завжди приємно. Але, от мені здається, я слухав вас, і професор каже, що треба аудиторію, ну, в даному випадку студентів, там, дітей, підтягувати під рівень, робити їх кращими, досвідченішими, більш ерудованими і так далі. Даша каже, що, ну, мені так здалося, що треба навпаки, а це зараз, мені здається, сучасна тенденція і взагалі світової культури оживляти, і так далі. Оживляти. Ну, не те, що оживляти, а навпаки приземляти, да, приземляти, робити, ну, для них щось простіше, щось зрозуміліше, щось, що, ну, знаєш, ну, мені так здається, що от зараз людей цікавлять там більше відносини чоловіка і жінки, тому давайте ми для того, щоб зацікавити у творчості, дамо це, те, що зараз людину цікавить. Більш інстаграмний, там скажімо, знаєш, до інстаграмного рівня все це. І завдяки цьому інстаграмному рівню потім, ой, а ще вона письменниця непогана. Ну, так чи ні?
Пане Вадим, трошки... в мене є одне питання, я хотів би припинити нашу цю розмову. Взагалі передачу? Це, ні, пропаганду. Вірніше, питання про пропаганду українського мистецтва. От зараз з'явилася фактично так нова українська хвиля в кіно. Я вам називаю прізвище. Слабошпицький, Гніздо Горлиці. Наталка Ворожбит, Погані дороги. Антоніо Лукіч, Мої думки. Тихі. Марина Тихі, да, Мої думки Тихі. Марина Горбач, Клондайк, іде на Оскар, пресовують. Серіал, прекрасний серіал, Мама. Тараса, Мама, да, з Лесю Журакевською. Тараса Ткаченка. І скажіть, будь ласка, коли я йду в кінотеатр, на, ну, скажімо, на Гніздо Горлиці, чи на Погані дороги, чи на Мої думки Тихі, то, по-перше, завжди ставлять українські оці кіно десь останні. І я заходжу в зал, там 5-6 чоловік. Ми не рекламуємо, маючи появу нового українського кіно, ми його не рекламуємо. Ми не вміємо цього робити. Та ні, ми дуже добре вміємо цього робити. Просто це бюджет і це гроші. Ну, і я перепрошую, але це не ревалентна вибірка, тому що в Києві на ці фільми зали завжди заповнені. І ще люди потім стоять. Бо там є кінотеатр «Жовтень», в який люди, ну, наприклад, саме на такі фільми ходить конкретна аудиторія. Не тільки. Я думаю, тому що там ось це ком'юніті інформаційно краще сталося. Жоден український із цих фільмів, жоден український фільм не окупився. І не окупиться. І не окупиться. Ми зараз чомусь перейшли в напрямок кіноіндустрії, де, ну, завжди і ключовими, власне, є бюджети. І так, ну, з цим справді складно. Але, ну, до чого? Ви хотіли щось продемонструвати, певно, цієї інформації. Я хотів, що ми не вміємо любити своє, я хотів сказати, що ми не вміємо рекламувати ні своїх письменників, і особливо кіно не вміємо рекламувати. Ну, ну, через кіно ми повертаємося до нашої все ж таки літературної теми. Я думаю, що не можна цього поєднувати, тому що кіно – це окрема індустрія, і вона розвивається по-своєму. Література – це окрема індустрія, вона розвивається по-своєму. І розвивається досить прогресивно, зокрема, і включаючи маркетингові ходи. Тому що якщо ми зараз загуглимо кількість, наприклад, подкастів, присвячених саме українському кіно і літературі, і, зокрема, українському класичному кіно і літературі, то їх дуже багато. Якщо ми зараз погуглимо український YouTube і подивимося, ну, тематика, то це зараз дуже обговорюване. П'ята річ, наскільки в нашій конкретно бульбашці це є популярним і успішним. Але, ну, тоді ми підтверджуємо те, що вас так узбурило в тому, що сказала я, що, певно, ми не на тому акцентували усі ці 30 років, якщо ми досі не навчилися любити і цікавитися своїм, своїх класиків. То давайте тоді зробимо якусь умовну роботу над помилками і спробуємо якісь інші підходи. Я не наполягаю на своєму, я, правда, не літературознавиця. Але, ну, сотні тисяч переглядів тих епізодів, які ми записуємо, які ми пояснюємо, ну, мені здається, це якийсь фідбек, від якого можна вже відштовхуватися. То, можливо, ми спробуємо інші підходи, і тоді у нас більше людей знатимуть про наших класиків, нехай не на літературознавчому, академічному рівнях, але принаймні вони знатимуть, що Марко Вовчок була жінкою. Дивіться, я хотів би акцентувати ще увагу на одній такій... як це сказати, речі. На початку минулого року в країні закінчилися книжки. Це було пов'язано з тим, що ковідну тисячу людям нарахували на картки, і можна було витратити кудись, ну, в конкретні якісь галузі. Так? І от однією з цих конкретних галузей стало купування книжок. От я купив книжки. Я також купила книжки. Українські. Я не прочитав жодної. Я всі. А я жодної не прочитав. Ну, тому що почалася війна, я не можу в себе впихнути це нічого. І навіть своє улюблене, що я там хотів би, те, що я знаю, що я розумію, що коли я беру Дюма, я просто в нього так... Пірнаю. Да, і все. І мене, поки я до останньої сторінки не дійшов, мене не чіпати. Я просто живу в цій книжці. От у мене жодної такої книжки української не було. Я жалкую досі. Можливо, у мене оте, як професор каже, радянське виховання і радянське образування, яке дало мені щось не те. Тому що я не можу там, ну,
сказати, що мене вчепило більше, ніж Дюма або той же Жюль Верн, про якого ви казали. От скажіть мені, наскільки, от ти кажеш, подкасти там 100 тисяч переглядів. Чи ці подкасти потім, ну як по-твоєму, чи вони потім трансформуються у прочитані книжки, наприклад? Да. Як та от ковідна тисяча? Це найбільше, що я люблю в цьому своєму хобі, захопленні, не знаю. Тому що потім мені, ну по-перше, мене позначають в умовних сторіс в Інстаграм, коли люди йдуть в бібліотеку і беруть Кобилянську, Марко Вовчок, або перечитують ті книжки, за допомогою яких я готувалася до епізодів. Володимир Діброва «Свіжим оком» на Шевченка – це також тому приклад. Або «Забушка» «Нотр-Дам до Україн». Це складна книжка. І я чесно про це кажу, що люди, от ви коли послухаєте, якщо ви зрозумієте, що ви хочете в цьому розібратися глибше, прочитайте цю книжку. Вона не буде простою. Ви не прочитаєте її, скажімо, за місяць. Ви не пірнете в неї, як в Дюма. Але ви знайдете там досить такі несподівані погляди, і вам це, певно, буде цікавим, якщо ви вже прослухали цей епізод, якщо він вам сподобався. Ти впевнена, що це працює? Я бачу людей з книжками, з новими книжками, вони їх купують, і з книжками бібліотечними, ті, які не можуть знайти в продажі, тому що, наприклад, щось не перевидавалося. Стосовно того, що в Дюма ми можемо пірнути, а знайти якийсь такий відповідник в типу там українській літературі або що, з цим складніше. По-перше, вас, ну, не можна, мені здається, що дещо безглуздим силувати себе і один одного. Тобто, ось знаючи приблизно ваші смаки, чи і там звіряючись зі своїм листом прочитаного, ну можливо, я б вам спробувала порадити Іларіона Павлюка, наприклад, «Танець недоумка». Це фантастика, але я думаю, що ви б точно оцінили, як майстерно пише цей письменник, тому що він, зокрема, займається зйомкою фільмів і документальних, і не лише документальних, і він журналіст, і зараз він захищає нашу країну, і користуючись можливістю, обожнюю його і дякую кожному нашому воїну і кожній нашій захисниці, яка зараз дає нам можливість спілкуватися тут про книжки і аналізувати наші вподобання. Але я до того, що якщо у нас є ось цей якийсь додатковий мотиватор, неважливо, у вигляді ковідної тисячі чи у вигляді прослуханого подкасту, якщо це просто в нас, в нашому інфополі фігурує, або якщо у нас просто є друг чи колега, який захоплюється і зачитується якоюсь книжкою, і ми можемо десь на рівні емпатії зрозуміти, що можемо скласти, синхронізувати, зрозуміти, що десь якісь у нас спільні гачки, то просто книжка, і класична книжка, зокрема, не має бути чимось таким, якимось викликом. Це задоволення. І я думаю, що до цього так треба спочатку підходити до цього так, а далі вже хто як захоче. Там, якщо ми говорили про цікаві книжки, які зараз можна прочитати, то найбільш популярна, найбільш відома книжка – це «Тамари Оріхи Зерня. Доця». Прекрасна книжка, погоджуюсь. Прекрасна книжка, так. Да. Але це про війну, про Донбас, і якщо людина зараз і так глибоко в цій темі, то вона може трошки вона приглянути. Вона в мене в соцмережах і відгуки були. Чи погодитесь ви, професоре, що можна пропагувати заради великої ідеї про пропаганди української літератури, популяризації, звичайно, української літератури, української культури взагалом, можна використовувати будь-які і надсучасні, далеко не академічні методи, скажімо так? Можна і треба. Але є одна проблема. Одна проблема полягає в тому, що якщо ти читаєш з екрану і читаєш з книжки, якщо ти слухаєш подкаст, але читаєш з газети ту ж рецензію, то на 30-40% твоє читання з тексту є ефективнішим, глибшим, ти запам'ятовуєш. Все інше – це кліпове мислення. От сучасна молодь, вона страждає кліповим мисленням. От таке воно, все поверхове, і пішло, і пішло, і пішло. Я от буквально кілька днів тому назад був головою журі. Є така організація «Мала академія наук». Там відділ «Література і літературна творчість». І слухав поетів молодих, школярів фактично. Коли раніше, кілька років тому назад, ще зустрічалися поети, відчувалося, що вона, пише
десь тягнеться до класичних розмірів, строфа, розмір, мелодика, гарне висловлювання, то зараз пішли білі вірші, і вони абсолютно, так би мовити, неграмотні. Сучасна дитина вже не може зосередитися, нормальний текст створювати. Ну, такий от, наприклад, як Оліни Костенко. Слухайте тільки, як воно звучить, як вона думку висловила. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький, сірий чоловічок, накоїв чорної біди. Путін. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Ось цей текст, як він працює. Ви відчуваєте? І ось таких текстів вже сучасне покоління воно творити не зможе. У них не те, у них вже кліпове мислення. Ну, вони давайте вже не поставимо хрест на новому поколінню. Ну, так, є, ну, треба, ви розумієте, в чому хрест? А їх треба виховувати, треба аналізувати і думати, що робити далі. Тобто ви правда думаєте? І один спосіб лікування от кліпового мислення – це читання хорошої книжки, хорошої літератури. Тобто ми зараз з вами тобто на повному серйозі говоримо, що, ні, вибачте, це важливо, прийшла молода креативна особистість на конкурс ділитися своїм творчістю, своєю творчістю. І ми вже їй на старті, в якісь умовні 15 років, кажемо, дитино, в тебе кліпове мислення, як Ліна Костенко, ти не напишеш ніколи. І, в принципі, всі ваше покоління також. Ні, ну ми педагоги, ми і цього не говоримо. Ми думаємо, аналізуємо і думаємо. Ми кажемо, ти талановита дитина. Слухайте, вам треба почитати більше класики. Більше класики читайте. Читайте Івана Драча, Дмитра Павличко, Миколи Відрановського. А потім порівняйте те, що ви пишете, із ними. І це вам допоможе писати гарні твори. Треба бути педагогом. Да, ніхто справжній педагог, педагог ніколи не принизить дитину. Він її підніме. Або зробить це в такий вишуканий спосіб, що начебто це буде неочевидним. Я кажу про справжнього педагога. А ви, я не знаю, ви про кого думаєте. Справжній педагог ніколи дитину не принизить, він її підніме, він побачить, що в ній хорошого, і почне, так буде це хороше піднімати. Це принцип Василя Сухомлинського. Ми почали з кліпового мислення, тому що... Кліпове мислення – це об'єктивна причина, тут нічого не зробиш. Світ змінюється, це треба зрозуміти. Але література необхідна як лікувальний засіб. Є поняття такого лікувально-профілактичного засобу. І тому в розвинутих країнах забороняють в школах, в елітних школах користуватися ось тим, що коло вас. Там користуються в основному книжками. Тільки 10 чи півгодини ввечері їм дають можливість поговорити, ну, в англійських школах, поговорити з батьками. Ви розумієте? І з молоддю треба працювати, тому що якщо ти не читаєш книжки, ти не береш до себе, у тебе нема еліксиру для мозку. Ти не розвиваєш свою мову, бо читання хорошої літератури, воно тільки хорошої літератури розвиває мову. Тільки хороша література розвиває Хто мову. Хто визначає, яка література хороша, яка ні? Хто визначає, скільки можна давати телефон? Скільки хочете, я вам хочу ту лекцію зараз читати, яка ні, хороша. Ні, ну я маю на увазі, що це в деякій мірі, ну трошки наступ на права, власне, молоді, які зараз намагаються відкривати для себе, зокрема, і українську молоді літературу. Молоді треба допомагати, молоді треба навчати, для того є школи, для того є уроки літератури, для того... Ми говорили про те, як ми маємо популяризувати. Да, ми щойно говорили про те, що популяризувати можна будь-якими, правильно? Якщо методи. Ми говоримо про будь-які методи, то я аби думаю... вони починали читати, як ми його до цієї книжки приведемо? Байдуже чи ні? Ну, звичайно, що краще за все, щоб дитині дістався в школі супервчитель. Чи всі у нас супервчителі? Ні, щоб там і не тільки вчителя, а система, щоб була. Система вся, зрозуміло. Система, школа. Але це ж теж не завтра відбудеться. В радянські часи українській літературі відводилося 4 години.
Радянські ці ідеологи, вони були хорошими ідеологами, вони знали, що вплив літератури колосальний. Чому вплив літератури колосальний? Тому що література впливає на емоції. За Сухомлинським людину можна виховати, коли впливаєш на її емоції. 4 години. Зараз і це тільки української і російської літератури. Незалежність. Десь маса вчителів російської літератури, десь їх треба було дівати, а вже російську літературу не вивчають, зарубіжну літературу вивчають. Скоротили 2 години зарубіжної, 2 години української. 4 години. У мене було кілька статей, я написав, що треба було поєднати, там 70% давати, щоб один вчитель читав і то, і то. Ну, це була складна проблема, і вона досі не вирішена. Поляки роблять так, ми не робимо так. Хоч у нас дуже багато грантів поляки давали на розвиток освіти, і ми не сприйняли цього, так само, як і фіни. Так оце це дуже серйозна проблема. Значить, що ж далі? ЗНО. Незалежне, вірніше, зовнішнє незалежне оцінювання. Зараз вже оце мультипредметне оцінювання, тільки українська мова. І тільки математика. Забрали історію і забрали в минулому році ще літературу. Ну, я думаю, це не назавжди. Там вже такі точаться бої, що воно повернеться. Мені. Дай Боже, щоб воно повернулося. Але навіть, вибачте, а навіть якщо і було, ну, кілька років до війни ще було незалежне це оцінювання, то я брав, порівнював, яке фінське незалежне оцінювання і яке наше незалежне оцінювання. Та у нас тільки треба ставити плюсики, ноліки. А там треба, тобі дається текст, ти його проаналізуй. Тобі дається текст, проаналізуй його. Тобі дається вірш, а ти пиши есе, аналіз цього віршу. На 4 сторінки ти повинен написати. Це в Фінляндії. Фінляндії і в поляків так само. Так ми цього не беремо. Ви розумієте, якщо ми саме отак будемо таким шляхом іти, ми розвиваємо літературну освіченість. Ми призиваємо любов до художнього слова і розуміти художнє слово. Розуміти художнє слово. Це треба робити дуже серйозно, це треба робити для нашого майбутнього. Я дуже дякую вам за цей градус дискусії. Ми не закінчуємо. Я просто градус такий, що я навіть забув поставити опитування на вулицях, які провели наші журналісти. Слава Богу, ще є трошки часу. Дивіться, наші журналісти завжди ходять і задають питання нашої програми, щоб живих людей побачити і почути, що вони скажуть. Тож, чи стали ми читати більше українську літературу після повномасштабного вторгнення? Що думають люди? Намагаюся, але немає на це часу. Якось не дуже держу з книжками. Ну, хочеться, да, там, читати для того, щоб потім общатися на українському язикі. Ну, как-то ще не перейшов цей момент, да, цю ступеньку не перешагнула. Я і до повномасштабної війни читала українську літературу. Кого читаю? Ну, Шкляр. Шкляр останній, по-моєму, я прочитала. А так взагалі-то більше цікавлюсь дитячою літературою. Я надаю перевагу більш аудіокнигам. Їх, на жаль, мало переведено українською, тому наразі поки що слухаю «Стратегія Блакитного океану». Та я не читав раніше літературу, але так, почав читати чуть-чуть. Що читаєте? Тараса Шевченка, Лесю Українку. А сучасних класиків? Сучасних класиків ні. Ви знаєте, мені завжди относилось к українському язику і літературі благосклонно. Но, к сожалению, читати і писати я не могла. Сейчас, я думаю, я научу. Ні, як читали до початку повномасштабного вторгнення, так і продовжуємо. А кого, можливо, знаєте з класиків? Сучасних? Це Кідрук, Іздрик. Жадан. Ну, я не читаю, мене діти читають, мені немає часу читати. Не так, як художньої літератури, але наукової так. Зараз, ну, читаю перекладену на українську мову Томас Гоббс, Левіафана. Так, взагалі, Шевченка, класику, там, Івана Франко, Леся Українка.
От мені завжди здається, коли у людей питаєш, що ви читаєте з української класики, і вони от просто з-під волосся кажуть. Ще Валесій Франко. Ще Валесій Франко, як у тебе на майці написано. Я думаю, що вони брешуть. Так чи ні? Я також думаю, що це намагання трохи прикрасити, але... Ну, те, що спало на думку. От... Розумію, да, я не баран, я знаю, я 3-4 там, прізвища, я знаю, от я їх випалив і все. І ви мене не будете перевіряти. Так, але я маю, перепрошую, я маю коротеньку ремарочку стосовно того питання, що чи будь-якими методами ми зараз можемо популяризувати. Ми ж бачимо, люди зараз відповідають про те, що слухаю аудіо, або там дехто любить електронні книжки. Я люблю паперові, для мене це фетиш, в мене їх дуже багато, це прям моя книжкова шафа. А ти коли нову книжку так відправиш, нюхаєш отак? Да. В мене є листівочка, в мене є наліпки, щоб робити позначки. І це певний такий, типу, якась вже ритуальність. Тому, але я приходжу до цього. І чому я так звернула увагу... Ні, я просто хотіла ще акцентувати. Я ж також закінчила наш Кіровоградський тоді ще педагогічний університет імені Володимира Винниченка. Тоді він так називався. І зі мною тоді ці акценти не спрацювали. Тому я зараз шукаю свої. І мені, як людині, яка в пошуці, мені важливо, щоб з повагою ставилися люди, які, можливо, вже більш в цьому продвинуті. Да? Ти зараз на професора натякаєш? Ні, я в цілому про оточення, насправді. Про оточення. Хоча, може, ви праві, так. Да. Я до того, що от коли ми кажемо, що люди кажуть, що Валесія і Франко, тільки не пийте нас. Це ж також, тому що вони в якійсь мірі бояться осуду. А якщо ми там не можемо процитувати. А якщо ми будемо більш поблажливо ставитися до того, друже, не знаєш, включи, послухай, почитай, це окей. Професор, скажіть, взагалі Кобзаря, це нормально називати просто Шева? Це по-сучасному, воно вважається, це не є це прикол якось... називається. Ну, прикол, це нормально. Це прикол. Це не зневага? Ну, якщо людина каже Шева, так, то в мене тут одразу до нього якась підозра. Це святе ім'я Шевченко. Ну, от я ж тому вас і питаю. Шевченко врятував націю, шановні колеги. Ну, і судячи з того, що зараз аби не, Шевченко, аби не Леся Українка, аби не Франко, аби не ще ряд з ними, то ми були б як Кубань зараз. А я, до речі, щодо Шевченка, тут, власне, буду згодна. Я думаю, що це буде дивно виглядати від авторки подкасту, яка, власне, так його назвала. Але я, коли думала назву, мені все ж таки, я відчуваю цю внутрішню... Холодок був, да? Зараз як дадуть? Ні, насправді дадуть, і я свідома цього, я до цього готова. Але, скажімо так, я б не схвалювала. Тобто, Тарас Григорович Шевченко... І Шева – це дещо так, трошки панібратство. Субординація в цьому моменті, мені здається, важливою, я з повагою ставлюся. Але тут ще важливо розуміти, що ми можемо жартувати про наших класиків. Це не якась прям недоторкана зона, над якою треба труситися. І ось чим і це також фактор наближення. Добре, а книжка «Бузини» – це норм? Я не поважаю цього автора, перепрошую. Книжка «Бузини» Вурдалак Шевченка. Це анормальність. Анормальність, це ненормальність. Ну, я просто, щоб зрозуміти, де червона лінія оцих сучасних можливостей не знущатися, але приколів. Це не я, це професор сказав. Тому можливо. Дивіться, у мене є, я думаю, що ви погодитесь. Це як раніше у... керівників, там, особливо партійних таком, або серйозних керівників там, підприємств або закладів, якихось, в тому числі освітних, у будь-якого директора школи, значить, в шкафу стояли повне зібрання творів Леніна. Звичайно, що туди ніхто не заглядав. Ну, звичайно. І ми тільки на історичному факультеті там вимушені були щось там читати, цитувати і так далі. Отак сьогодні, мені здається, що таким чином Кобзар лежить у людей, у дуже багатьох чиновників, просто для того, щоб, я тут, я втретє, галочку поставлю. Оце мені здається ще страшніше, ніж нічого. Ніж оце показука страшна, що це страшніше, чи не так? Ви розумієте, це ви сказали в кабінеті у якогось начальника. Але ви врахуйте, що в давньому селі, перед революційному, кінець 19 століття беремо, чи середина 19
є кінець 19 століття, початок 20 століття, в багатьох хатах українських Шевченко, портрет Шевченка висів поряд із іконою, із підручником висів. То ви розумієте, це психологія сприймання. Шевченко був зрозумілий. Про це написані книжки, як вони розуміли селяни Шевченка. Вони не все глибоко розуміли, але, ну скажімо, коли читаєш Катерину, то вони там все розуміють і все це зворушує. І у нього, як Франко казав, у Шевченка мова – це стік українських пісень. А українська національна свідомість, вона сприймала цей архетип. Це їй щось було близьке і зрозуміле Шевченко. А глибини Шевченкові, от ви там читаєте, постійно поселяєтеся на одну книжку, у мене три книжки про Шевченка, і детально прочитано дуже багато поезій. Ну, дві з них висовувалися на Шевченківську премію. І то я вам, по можливості, подарую їх, щоб ви паралельно читали їх з цими. Ну, воно допоможе деякі твори зрозуміти. Я твори читаю Шевченка засобом під мікроскопом називається. Тобто розглядаються вони під мікроскопом. Це нудно. Я не кажу, що це весело читається. Але, значить, під мікроскопом, коли читаєш Шевченко, він, стиль у нього – це геніальна простота. Геніальна простота. Він геніально сказав, кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Дуже просто, але ж там глибина, яку ми зараз тільки відчуваємо. Ви розумієте, яку ми зараз тільки відчуваємо. Це класика. Це класика, це справжня класика. От, ви розумієте, виховування, виховуватися, це ви добру справу робите, що зверте. Виховуватися, справжньо смаки, справжня літературна освіта – це виховання, перш за все, на класиці. Класику треба знати, класику треба шанувати. Ми будемо виправлятися, особливо я. Ну, Дар'я вже виправляється давно, ну, я буду виправлятися. Ну, це живий класик, я вам дарую книжку. Це живий наш класик. Дякую. Найбільший український авторитет зараз. Це Ліна Костенко. Але я ж попрошу... Напишу пізніше. Дякую. Дивіться, я, до речі, ну, якщо вже казати про популяризацію неакадемічними методами, то для мене Ліна Костенко відкрилася зовсім по-іншому після пісні Міхалка «Вечірнє сонце, дякую за день». От мене порвала пісня. Я тільки потім поглиб знайшов і потім занурився зовсім по-новому в геніальну поетику. Ну і ще одне. Ми повинні поважати своїх земляків. Євген Маленюк, щоб ми знали і щоб ви знали, будь ласка, ви його десь теж включіть. Це геніальний, це найрозумніший українець з 20 століття. І так, не так поезія, поет він прекрасний, він блискучий есеїст. І його статтю, на його трактат «Малоросійство», значить, аби вивчали в школах, так як колись вивчали статтю Леніна, пам'ятаєте, партійна організація, партійна література, щоб кожен чиновник наш, який йде на якусь чиновницьку посаду, прочитав «Малоросійство», а потім здав екзамен по ньому, то б наша країна була б інша. Я теж вам дарую цю книжку. Дякую, професоре. Дуже приємно. Любі друзі, я вам, по-перше, дуже дякую за те, що ми сьогодні так серйозно поговорили. Я навіть не думав, що ну, дійсно, що градус дискусії буде такий, але я вам дуже вдячний за те, що ми ну, так, зробили це, що називається, наживо. Ми говорили про нашу українську літературу. Чи більше стали читати українці? Я думаю, що навіть якщо там на один невеличкий процент цього сталося більше, якими б методами ми цього не досягли? Або серйозним, вдумливим пропагуванням, а як популяризацією. Але в даному випадку, я думаю, дослідженням. Да, дослідженнями. Або популяризацію в абсолютно сучасних методах, аби це приводило до того, що книжок буде більше друкуватися, бо тут теж комерційна складова є. Абсолютно. Попит. Пропозиція, гонорари письменників – це теж їх мотивація працювати далі і далі. Бо як не крути, а жити ж за щось треба. Незважаючи на те, що митець має бути голодним, як писали колись. Да? Немає. І всім нашим митцям, і гостям нашої програми, і нашим глядачам бажаю всього найкращого. До наступної зустрічі.